Обмінював черговий третій день зірки фортуни. Обміняв колесо, хотів вже показати на відео, а воно зникло. І не знав, роблять таку гидоту. З'явилася подія. Зараз забувся вимкнути звук посторонній. Також думка така, а у всіх однакові локації цих щоденних подій або різні? Локації. У всіх гравців 13 зірок немає. Так само було питання, наскільки сьогодні пощастить, не пощастить з локацією. Не зовсім пощастило. Локація не дуже, м'яко кажучи. «12, не 13 зірок. Нерідна вудка, сонар зовсім поганий. Але сонар не потрібен особливо. Потрібно просто 13 зірок. Міфічно. Епічно. Навіть ліцензія є. Але рекорд то ще 12 зірок. Вже 13. Одну 13 закрив. Потрібно витягти 4 на 11 зірок. Тому тягаю. І щоб не спускатися нижче 2500 трофеїв, тримаю трофеї на рівні 2500. Дивні речі сьогодні відбувалися з рідкісною новою. В мене вперше. На третьому рівні зловив 13 зірок. Без суперзаряду, але елітна спрацювала. Третій рівень рідкісної. Ліцензія, здається, в мене там 3 плюс. Яка була, така і є. 13 зірок. Так, рідкісно. Що у нас з рідкісною там?
Рідкісна 10, ліцензія. 13 зірок повинно залетіти без всяких питань. Повинно бути вже 13 зірок. Ні, 13 ще немає. Сонар знову таки дуже малий. 13 зірок немає. Зірок немає. Так само не можу зрозуміти, дають за рідкісні, за незвичайні, за чемпіонські. Зірки там якісь. Дають до безкінечності свободу ту. Або певну кількість на кожному рівні. Незрозуміло якось. Так само не можу зрозуміти, якщо певна кількість, то яка. Зловив чемпіонське. Не кожен раз дають ту свободу. Потім махаю, вже не дають. То не зрозуміло, ще ж шукати потрібно, не потрібно. Щось не йде. 13 зірок. Дерево відсутнє. Але все одно при таких показниках повинно вже бути 13 зірок. 10 рівень. Ліцензія. Вудка також дивлюся не дуже. Але як по мені 13 зірок повинно вже заходити, залітати з першого разу. — 13 зірок є. За цю особливо не хвилювався. Добре, здам. Незрозуміло, для чого гравці намагаються виграти цей поєдинок, якщо в завданнях стоїть просто зіграти поєдинок. Можливо, у них локація нагороди, повинен сказати, такі собі. Якщо забирати останню, то нормально. Якщо забирати перші тільки, то викидаєш дуже багато добра на вітер. Це за незвичайні дають? На других локаціях також дають за незвичайні. Якась незрозуміла. Мерланг. Мерланг. Незвичайно хочу зловити.
Хоча також вона не кожного разу може випадати, свобода. Нічого не зрозуміло. За що прийшла свобода? Ну, тягати до безкінечності також немає ніякого. Маю 99 свободи. Я не знаю, на що її використовувати. Гадаю, обміняю міфічні пакети. Так як у мене останній міф до сих пір 3-го рівня. Можливо, пощастить, випаде. Міф той, який потрібно. Звичайний непотріб ловиться. Це також, здається, не рідкісно. Дуже шкала велика, комбо велике. А це вже повинно бути рідкісно. Комбо трохи менше. Рідкісно, але не те. Рідкісно, такий рекорд на 3-му рівні був. Зловив рекорд і вже відкрилися ці 2 пакета. Став 4-й рівень і у гравців клана випросив вже на 5-й рівень. Зараз 5-й рівень. Але цей рекорд був на 3-му рівні зроблений. Не знаю, як таке могло статися. Добре, є ліцензія на цю, звичайно. Скоріше за все 13 зірок. Цієї також ще немає. Сонар знову ж таки 60%. В дереві також сонар не зроблений. Завжди не вистачає з чого робити. Ліцензія хороша. Чому ви намагаєтеся ці поєдинки вигравати так? До сих пір 12 зірок. Тринадцять зірок повинно бути. При таких водних
цього гравця, можливо, нова локація відкрилася. Можу ще зрозуміти, чому гравець буде намагатися виграти поєдинок. 12 зірок. До сих пір 12 зірок. Так, ну це вже є 13 зірок. І добре. Цьому гравцю здам спеціально. Нехай, можливо, локацію зіграє. А перед цим не зрозуміло, чому опоненти намагалися так вигравати ці поєдинки. Залишився міф. Гадаю, візьму, але якими тільки зусиллями. Сонар відпрацював дуже добре, але все одно не 13 зірок. Скільки ж тут міф? 13 зірок. 22. Не перебиває Сонар. Або неуважно гравці завдання дивляться там, де не потрібно вигравати поєдинки. Так само буває дуже часто, багато не помічаючого. Так, закриваю подію. Дуже шкода, перші дні не грав цю подію. Не знаєш, де втратиш, де здобудеш. Гадав, нічого цікавого немає. Як з міфом не пощастило в черговий раз. Не падає новий міф. Не щастить. Трохи добра падає на ці локації. Трохи добра. От за що вони дають? За що вони давали значок суботи? За що? Абсолютно незрозуміло. Як зрозуміти логіку? На елітні значки мені не попадали. Абсолютно не зрозуміло, як, чим можна дібрати ці значки. Логіка відсутня.
Дало. По якій схемі дає? Обміняти ліцензію. З одного боку вона потрібна, з іншого боку в події. Ну, в події мені нема що брати. Я навіть наступну не візьму. Нічим не візьму. Одну битву взяв, так більше і не пробував. Не було суперзаряду, тому пробувати якось битви. І збивати серію не хочеться. Ну, як кажу, обміняю міф. Дуже потрібен міф. Знову не щастить. Ще раз міф. 3 нової. Ну, хоч так пощастило. Хоч так пощастило. Човник додало. Спробувати ще цю зловити. Незвичайно маю на увазі. Номер не пройшов. А так. Це ще потрібно виконати завдання, у мене не виконані завдання. Чемпіонські. Можливо, пощастить. Але так як в завданнях в чемпіонатах ніде немає, то 12 зірок буде дуже важко підловити. Так, а так дали. Яка логіка? Ще раз. Знову дали. Що за хуй? Абсолютно ху. Свободу вже перестали давати. А якщо на інші? На легендарні. Комбо досить нормальне. Не коротке. І тут дали. Літо має не виглядати, а Зараз тут череда реклами. То жесть. Це вже було не цікаво. Ще одну витягти. Чемпіонську подивитися. Результати.
Так, знову приходить свобода. От вам наглядний приклад. Хто ці завдання ще не виконував, не може дістатися, набрати цих не чемпіонських, а свободу. Я вам приклад навів, як падає. Так. Спробувати. Епічно. За епічно приходить просто чемпіонська. Ще раз спробую. Можливо, не кожен раз випадає свобода. Та взагалі свобода випадає. Не кожному. І, мабуть, взагалі вільних нікого немає. Ні свобода, ні. Ну, якщо іншу рідкісну. Не нову, а іншу. Дивіться, як відбувається. На інші рідкісні також свобода випадає. Не знаю, вартує того, не вартує. Але методом тика. Так, свобода закінчилась. Можна ще спробувати на інших локаціях інші приманки потягати. Ну, це вже можете самі потягати. І я вже під відео це не буду робити. А чому ця приманка у нас світиться зеленим? Як це так? Чемпіонат, зрозумів. Вона у нас в чемпіонаті стоїть. Тому вона так. Ще одна. Одночасно в чемпіонат. Сьогодні мені чемпіонат не світить. Кожного дня, звісно, чемпіонат вигравати не можна. Ну, все. Все, що міг, показав. Можливо, комусь щось навіть може допомогти. Всім дякую.